Прибутку немає вже 2 роки. Так про діяльність сімейного сільхозпідприємства розповідає Володимир Миргородський. Каже, фермерське господарство належить сину, втім працюють тут усією родиною. Торік, 3 жовтня, по їхній території влучила ворожа ракета, розповідає аграрій. Десь 21:30 прилетіла ракета, як сказали вибухотехніки, типа Х. Десь около 500 кілограм тротилу. Були пошкоджені 3 будівлі. Тут склади були, там далі у нас такі для тварин приміщення і тут. Пошкоджень зазнала й техніка – трактори, комбайни, вантажівки, каже Володимир. За рік частину руйнувань відновили. Ось половину накрили, ось там просто виглядає метал. Це ми зробили. І оту стіну капітальну, її не було, ота стіна. Ну, трактора всі встановили. Кроме одного, це він там без скла лобового, то ми його просто не можемо ніде зараз і купити. Відновили будівлю, де тримають свиней та курей, розповідає аграрій. Втім, аби оновити ферму повністю, не мають грошей. Продукція трохи є, а ніхто її не хоче купляти. Ціни немає. Зараз немає коштів з пайщиками розрахуватися. Ждемо, може, щось продамо. Що можна було пайщикам. Частина пайщиків отримали орендну плату натурою зерном. На цих полях вирощують соняхи, пшеницю, ячмінь та горох. Цьогоріч врожай вже зібрали та посіяли озимі пшеницю і горох. Також готують поля, де навесні сіятимуть соняхи, розповідає Володимир Миргородський. Каже, раніше обробляли 400 гектарів землі, нині 280. Почастина усіяна ворожими боєприпасами, тож працювати там небезпечно. Чоловік каже, усі території орендують. Саме більша проблема в тому, що ці землі ж не обробляються, ми зникнемо ні доходу, нічого ж не. А на цих землях паї людей. І людина жде орендну плату. Частину полів ДСНС виїжджали, касетні міни забирали, на місці тут стріляли. Аграрій розповідає, нині підприємство існує за рахунок заощаджень, зароблених до повномасштабного вторгнення. Бо нині отримати прибуток неможливо. З тими цінами, що були до війни, все в 2-3 рази піднялося. Ну, зараз і брати взагалі не хочуть, взагалі, і ціни. До війни ціна на пшеницю була десь 6 тисяч там, до 7 тисяч, в залежності від класності. Соняк був і 15, і 18 тисяч за тонну. Нині ж тонна пшениці коштує максимум 4 тисячі гривень, соняха – 12, розповідає Володимир Миргородський. Та попри усі складнощі, припиняти діяльність не планують. По-перше, землю треба комусь обробляти, а по-друге, просто, ну, от якщо закрити підприємство, ті працівники, які в нас працюють, вони ж якось живуть за счет цього. А якщо закрити, то куди тим людям діться? Ні, будемо до останнього, скільки зможемо. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.